9-річна дівчинка переходила цю дорогу, щоб купити в магазині водички. Та несподівано її збила маршрутка. Це трапилось на вулиці Личаківській близько пів дев'ятої ранку. Наїхала на школярку 15-та маршрутка. Маршрутка стояла по праву сторони дороги і вверх. Вся дорога була закрита, тому що стояли трамваї, дорога практично була закрита. Вже дівчинка була в швидкій допомозі, так як я зрозумів, і надавали медичну допомогу. А водій якось себе поводив? Водій був на той час, коли я проходив, був в машині ДПС. 9-річну школярку забрали до міської дитячої клінічної лікарні у відділення нейрохірургії. Стані середньої важкості з ознаками струсового мозку та забоєм м'яких тканин обличчя. По-перше, дитина не пам'ятала обставини травми. Тобто є ознаки ретроградної амнезії. Крім того, біль голови, головокружіння. Доти блювання не було. Спричинила аварію сама ж дівчинка, яка переходила дорогу у недозволеному місці. Саме так роблять чимало її однолітків. Зокрема, основні такі причини дорожньо-транспортних пригод за участю дітей – це є перехід дороги у невстановленому місці, це раптова поява дитини на вулично-шляховій мережі, а також вихід на дорогу із-за стоячого транспорту. Ось і приклад дитячої неслухняності. Ця дівчина довго вагається, та все ж таки перетинає вулицю Личаківську не на переході. Поспішає до стоматолога. Страшно, я подивилася в різні сторони, побачила, ніби що машини немає. Я трохи спішуся, тому так перейшла. Але загалом то стараюсь переходити на переході. Та саме через такий поспіх діти неуважні на дорозі. Тому батькам слід ретельніше навчати своїх чад правил дорожнього руху. Лише з початку травня зафіксували 6 дорожньо-транспортних пригод за участю дітей віком від 8 до 14 років. Христина Шевченко, Віталій Чвак. Головні новини Львова.